В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. У цьому випуску говоримо про таке. Атаки на Дніпропетровщину тривають. Ворог застосував гради. У Красногвардійському районному суді триває розгляд справи стосовно розкрадання Дніпровською міськрадою 30 мільйонів бюджетних коштів на ремонті центрального мосту. Аграрії області засіяли понад 300 тисяч гектарів. Це третина від запланованого. Про це та інше далі у випуску, тож ми починаємо. Ввечері ворог тричі обстріляв Нікополь. Застосував не лише важку артилерію, а й реактивну систему залпового вогню «Град». Постраждала 82-річна жінка. Лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені адмінбудівля, дитсадок, заправка. По Понівечині 7 багатоповерхівок, а ще двоповерховий будинок. Зачепило лінію електропередач. Обстеження уражених територій триває, повідомили в обласній військовій адміністрації. Як стало відомо, у Нікополі по обіді внаслідок артилерійського обстрілу та удару дроном камікадзе постраждали 4 особи. В стані середньої тяжкості у лікарні чоловік та жінка. Оговтуватися вдома після надання медичної допомоги будуть іще двоє поранених. По Понівечині кілька відділень місцевої лікарні та швидкої допомоги. Триває 798-ма доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. Протягом минулої доби на фронті відбулося 122 бойових зіткнення. Ворог завдав 8 ракетних та 61 авіаційний удар, здійснив 129 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом минулої доби Сили оборони України завдали ударів по 13 районах зосередження особового складу та зенітно-ракетному комплексу ворога. Також вночі силами протиповітряної оборони знищено 2 розвідувальних безпілотних літальних апарати противника. За добу Збройні сили України ліквідували 1120 чоловік особового складу ворога, 33 одиниці автомобільної техніки, 21 бойову броньовану машину. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно складають. Особового складу – 469 840 осіб, танків – понад 7300 одиниць, артилерійських систем – більше 12 тисяч, засобів протиповітряної оборони – 780, безпілотників оперативних тактичного рівня 9,5 тисяч, крилатих ракет 2126. Нагадуємо, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д1, і ми продовжуємо. У Красногвардійському районному суді відбувся черговий розгляд кримінальної справи стосовно розкрадання 30 мільйонів бюджетних коштів на ремонті центрального мосту. Головний обвинувачений по цій справі – колишній заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Під час засідання був здійснений допит чергового свідка. Докладніше – далі. Судове засідання, як і попереднє, яке відбулося 17 квітня, пройшло в онлайн-форматі. Якість зображення та звуку цієї відеотрансляції, як і попередньої, не дозволяє ані побачити учасників процесу, ані толком почути їхні виступи. Тим не менш, таке судове засідання вважається відкритим для ЗМІ. Головний фігурант Михайло Лисенко під час розгляду справи був відсутній навіть у форматі онлайн. На засіданні був здійснений допит чергового свідка. Заступниця начальника одного з управлінь департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради. Ви попереджаєте судом про кримінальну відповідальність за відмову видачі показань та задачу завідомо неправдивих показань. Це вам зрозуміло? Я вас також проводжу до присяги як свідка. Повторюйте, будь ласка, зі мною. Я прізвище, ім'я та по батькові. Присягаю говорити суду правду і лише правду. Прокурор, будь ласка, задавайте питання. Свідок розповіла, що входило до її службових обов'язків, які доручення виконувала, хто ставив підписи на службових документах. Учасники засідання прослухали низку телефонних розмов обвинувачених. У прокурора знов виникло чимало питань до свідка. Судове засідання тривало менше години. Чергове, яке мало відбутися 1 травня, перенесли на 7. До речі, Красногвардійський районний суд розглядає цю справу вже 5-й рік поспіль. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д1.
На черговому засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність», створеної при обласній військовій адміністрації, розглянули тендери, які викликали запитання у фахівців. Більшість із розглянутих тендерів, проведених Дніпровською міською радою, стосувалися капремонту будівель в обласному центрі. Фахівці робочої групи виявили завищені ціни на будматеріали. Загалом набігає мільйони гривень, які можуть бути витрачені нераціонально. Всюди через завищені ціни. Замовникам рекомендували переглянути закупівлі. Сьогодні на наше обговорення попали закупівлі, які проводила міська рада міста Дніпро. І дійсно досить великі питання, які виникали. Чому? Тому що загалом три комунальні підприємства і департаменти проводили закупівлі на загальну суму десь 500 мільйонів гривень. Але тільки робочою групою проаналізовані деякі ціни, і ми можемо констатувати, що якщо дочують ті рекомендації робочої групи, які були сьогодні надані, то буде економія 25 мільйонів гривень. Але в діалозі ми сьогодні поспілкувалися з представником департаменту житлово-комунального господарства, саме Дніпровської міської ради, він сказав, що дійсно вони проаналізували, закупівля була вже давно, і її відпрацювали і відповідні профільні департаменти саме міста, і вони відзвітували, що готові навіть десь на 150 мільйонів зробити цю закупівлю менше. Також закупівля, яка у нас виникла певні питання, це Павлоградський район, ремонт дороги на 2 мільйони, завищення ціни шлаку практично в 3 рази. Тобто, якщо ми передивимося цю закупівлю разом з громадою, то практично мільйон гривень буде економія, яка теж піде на нужди громади. Вже третій рік триває повномасштабна агресія РФ проти України. І весь цей час наші медики роблять все задля того, щоб зберегти якомога більше людських життів та поставити на ноги всіх поранених. Далі історія про те, як медики головної госпітальної бази області врятували військовослужбовця Олександра, якому довелося перелити чималу кількість крові для збереження його життя. Головна госпітальна база області продовжує систематично рятувати наших героїв, які отримали поранення різної складності на всіх ділянках фронту. Щодня спеціалісти лікарні проводять по 50-100 операцій, аби бійці вижили та могли розпочати курс реабілітації. Кожного дня ми приймаємо самих найважчих героїв прямо з лінії фронту або стабілізаційних пунктів. Всі вони втратили кров на полі бою, і щоб її відновити, треба постійно вливати. Олександру, йому 51 рік, щоб врятувати його життя, влили більше 5 літрів крові. Він втратив нижні кінцівки, але мужньо тримається. Ми робимо все можливе, щоб він не тільки вижив, а щоб швидко відновився і зміг пройти весь шлях важкої евакуації. Ми кожного місяця приймаємо більше тисячі самих важких героїв з лінії фронту і розуміємо, що кров, кожна краплина рятує їх життя. Знаєте, наскільки хоробрі сьогодні воїни до нас поступають, вони в душі патріоти, коли слухаєш їх, розумієш, що сьогодні перемога – це спільне досягнення всієї нашої великої української родини. Тому що, коли людина втратила кінцівки і каже, я б зараз би виліз з цієї кроваті і поповз би на передову, щоб зупинити ворога, розумієш, що перемога обов'язково буде за нами. Олександру 51 рік. Він родом з Волинської області. На війні з перших днів пішов добровольцем. Своє поранення отримав на Донеччині декілька днів тому. Після доправлення до лікарні довелося перелити 5 літрів крові. Це був бій. Це відривав, ой-ой-ой. Відривав, це відривав півтора суток. Що я пам'ятаю. Чуваю себе нормально. Але ж, скажу вам, де. Я пішов за Лукін.
Наші медики інколи роблять справжнісінькі дива, рятуючи життя нашим захисникам. На Олександра ще чекає лікування та процес реабілітації. А ми бажаємо нашому захисникові якомога скоріше одужати. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини Д1. Продовольчий фронт тримають українські аграрії. Вони у полях, аби держава була з врожаєм. На Дніпропетровщині засіяли вже понад 300 тисяч гектарів ярих зернових, зернобобових та технічних культур. А це майже третина від запланованого. Аграрії працюють з пшеницею, ячменем, вівсом, кукурудзою, бобовими та технічними культурами. Сівба гороху на завершальній стадії. Виконано понад 98% робіт. Посів проса тільки розпочали. Цьогоріч центри надання адміністративних послуг Дніпропетровщини надали вже понад 360 тисяч послуг. Серед них найпопулярніші – це оформлення різноманітних допомог, пільг, субсидій. ЦНАПи працюють у кожній з громад регіону. В області діє вже 241 точка доступу до адміністративних послуг. Наприклад, до ЦНАПів звертаються вимушені переселенці. З початку року послугами скористалися понад 27 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Центри видали понад 10 тисяч довідок ВПО та зареєстрували майже 16 тисяч заяв про допомогу на проживання. Кримінальна хроніка. Відкриваються нові подробиці навколо ситуації з Блакитним озером. Як ми вже повідомляли, поліція оголосила підозру мешканцю Київської області. Внаслідок протиправних дій фігуранта державі спричинено збитки майже на 1 мільйон 800 тисяч гривень. Використовуючи завідомо підроблені документи, зловмисник зареєстрував право власності на землю нібито для проведення сільського господарства. Легалізуючи незаконне майно, фігурант продав земельну ділянку площею понад 2 гектари. 18 квітня поліцейські провели ряд обшуків, у тому числі за місцем мешкання та в автомобілі підозрюваного. На підставі зібраних доказів слідчого управління поліції Дніпропетровської області повідомили злодію про підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної схеми. Співробітники водної поліції затримали 4 браконьєрів у селищах Червоногригорівка, Купулівка та Олексіївка, що на Нікопольщині, які незаконно ловили рибу з Каховського водосховища за допомогою сіток та човна. Здобиччю чоловіків стали понад 100 кілограмів білого амура, сазан, окунь, карась, лящ та інші види риби на загальну суму понад 300 тисяч гривень. Знаряддя злочину вилучено, на зловмисників відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці нагадують, що з 1 квітня на Дніпропетровщині діє нерестова заборона. Порушення правил рибальства карається як адміністративною, так і кримінальною відповідальністю. Заволоділа грошима односельців. Поліцейські повідомили про підозру керівниці поштового відділення Солонянського району. Жінка отримувала від клієнтів кошти за оплату послуг з доставки товарів і комунальні платежі, але залишала їх собі. У такий спосіб 43-річна фігурантка ошукала громадян на майже 50 тисяч гривень. Злочинна діяльність підозрюваної тривала майже 7 місяців. За скоєння злочину жінці повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Рятувальники Дніпропетровщини провели профілактичний інструктаж з представниками духовенства напередодні Великодніх свят. Надзвичайники акцентували увагу на тому, як реагувати у разі виникнення небезпеки та надати допомогу населенню у надзвичайних ситуаціях. Зокрема, бути обережними під час масового використання відкритого вогню, свічок та лампадок. Рекомендували заздалегідь перевірити шляхи евакуації. Вони мають бути доступні, щоб у випадку надзвичайної події прихожани змогли швидко залишити приміщення.
Співробітники служби з надзвичайних ситуацій та національної поліції нагадують про заборону підпалювати суху рослинність та сміття на відкритих територіях, екосистемах, присадибних ділянках. Крім того, наголосили на забороні розведення багаття в лісопаркових зонах. У разі виникнення пожежі звертайтесь до служби порятунку за номером 101. Продовжуємо інформаційний випуск на телеканалі «Д1». У Франції у місті Реймс завершились курси психологічної допомоги для сімей українців. Їх пройшли батьки, українські психологи та працівники декількох соціальних служб. Вони отримали дипломи, які офіційно дозволяють надавати психологічну допомогу іншим людям у французьких медичних закладах. Деталі в сюжеті нашого спеціального кореспондента у Франції Євгена Павленка. Курси хібукетерапії проходили у місті Реймс двічі на тиждень і тривали місяць. За цей час учасники володіли основами цієї психологічної програми, яку розробила психологиня з Ізраїлю Дафнія Шарон Максимов. Дуже важливо пояснити, що терапія відбувається не тільки в кабінеті. А терапія відбувається між заняттями. Ребенок йде з хібуки жити. Він живе з нею 24/7. І зустрічає терапевта один раз в неділю, два рази в неділю, якщо це утро состояние. І коли закінчується терапія, тренажер, інструмент, друг, да, навик остається з ребенком. Терапія полягає в тому, що дитина переносить на іграшкового песика свої переживання і страхи, говорячи від імені собачки. Надалі у малечі формується досвід розуміння свого стану та потреб піклування про себе через хібуки. У мене є власний проєкт. Після цих курсів я хотіла піти в один з місцевих медичних закладів. Там перебувають діти та дорослі з невиліковними хворобами. Я сподіваюся, що отриманий тут досвід мені надасть можливість допомогти смертельно хворим людям. Ось чому я хочу рухатись вперед і здійснити свій проект. Тетяна родом з Сєвєродонецька. Там працювала психологом останні 15 років. Через війну жінці довелося покинути рідне місто. Вдома працювала з дорослими та дітьми з вадами психічного розвитку. Отримавши диплом, жінка зможе продовжити працювати у Франції за своїм фахом. Це чудовий інструмент. Він запропонований як інструмент для роботи з дітьми, в першу чергу. Але я, керуючись якимись своїми власними почуттями, мені здається, що хібуки можна застосовувати в роботі з дорослими, які зазнали стресу або перебувають у стані посттравматичного стресу. Ці курси організували співробітники мобільної групи «Україна», яка входить до асоціації СІАО-51. Працівники цієї організації щоденно допомагають українцям у вирішенні будь-яких питань, які виникають під час перебування у Франції. Однією з гострих проблем став психологічний стан, важкий стрес у батьків та їх дітей, які виникли внаслідок війни. У Ізраїлі це національна програма, у нас вона поки що виконується державною організацією, але ми не на національному рівні поки що. І тому одною з ідей була почати з чогось, а ми почали з чого? Навіть не з одного місця, а почали з департаменту. Це вже багато шкіл, багато лікарень, багато різних садочків, ясель і так далі. Тому я просто впевнений, що це буде добре працювати, і якщо ми зможемо допомогти, то це буде допомога українським дітям із специфікою, яка стосується дітей українських, які виїхали в державу України, приїхали до іншої держави. Євген Шульган вважає, що цей досвід після розповсюдження по департаменту Марна буде впроваджено і по іншим регіонам Франції. Адже у республіці наразі проживає декілька десятків тисяч українських дітей та підлітків. Євген Павленко, спеціально для каналу «Д1», Реймс, Франція. У Кам'янському психологи провели арт-терапію для правоохоронців. До участі в майстер-класі запросили поліцейських, які отримали поранення під час несення служби на Херсонщині та у Нікопольському районі. Пройшли лікування та вже повернулися на службу. На початку заняття фахівчині провели лекцію та надали поради, а під час практичної частини організували майстер-клас з використанням арт-техніки. Фахівці зазначають, що такі заняття – це один із методів реабілітації, який допомагає нормалізувати психоемоційний стан, покращити рівень стресостійкості та працездатність.
І наостанок випуску – коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 2 травня. У Дніпрі очікується переважно ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 12 до 23 градусів тепла. Вітер північний – до 4 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, проте опадів не передбачається. Температура повітря від 11 до 22 градусів з позначкою плюс. У Марганці, Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах – сонячна погода, без опадів. Повітря прогріється від 14 до 23 градусів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну, а ми з вами побачимося у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершено. В студії для вас працювали Павло Жвєтєв та Ганна Костікова. Побачимось. Слава Україні!